Друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал «Франківський спінгіз». Сьогодні з Олегом ми відвідали одне озеро. Олешко, помахай підписникам. Відвідали озеро в Тлумачі, це Платничок. І, в принципі, половили рибку, хотіли зловити щучку, але щуки не було. Тож я половив окуня. Окунь невеликий, але клював в деяких місцях дуже весело. Гарно провели час, дивіться, буде цікаво. Ямага Варіус. Моя любима. Зеусіночко. Фінеска прототипчик. Корчик крутий, да? По центру. А? По центру. Да, да. Воно там, там. Знову у нас з Олешкою не в'яжеться рибалка. Олежик, як ти? Не покльовки. У мене був один вихід щучки, але вона промазала на воблерочок поверхневий. І от кидаю танточку на 2 грамчиках і стараюсь ловити окуня. Але мені здається, ця сторона цього ставочка для окуня не дуже. Зараз побачимо. Рибалочка продовжується, сонечко вийшло. Будемо пробувати. Обіцяють на вечір дощі. Вчора вечором падав дощ.
Так що на зміну погодки приїхав. Ну, не знаю. Оп. Була покльовочка окуня. Якщо ви бачили на камеру, може навіть було видно. Тут в березі. Так, це вже тішить. У мене була покльовочка окунця, Олешка. Угу. Так бодро кльово. Ну, Олежику сьогодні не світить окунець. Тому що він ловить на центкрой. У мене дві палочки. Одна палочка фінеза. Друга палочка в мене ямашка. До 21 грама. Ця до 10. Як минулого разу приходжу на точечку. Пробую щучку. Щучки нема, пробую окуня. Така тактика. Ну що, ти клюнеш ще раз чи ні? Хотілося б зловити сьогодні якогось гарного окунька. Оп, є, на камеру. Ха-ха-ха. Дивись, окунець. Є перша рибка, є вона, є. Окунчик. От такий невеличкий, спортивний, дрібненький, але вже радий. Вже з рибкою. Ну, як завжди, Танта не залишає без покльовки, як то кажуть. Не залишає. Ну, а там, де є яйця, Олешко, що є? Кури. Є кури. Там, де дрібні окуньки, є і великі. Це фест. Олег зачепив. Зачепив? Так. Робимо таку проводочку. Окуневий такий зуд. І маленьку паузу. Позуділи. Пауза. Відчепив? Олешко в нас сьогодні суто по щупачку, так що якщо в нього буде покльовочка, будемо зразу знати, які активності щупачок на цьому ставочку. Так. Окунець. Опа. Ха-ха. Тільки закинув, зразу є. Нічого собі. Весело. Мацьонький. Погнали. От чому завжди треба мати з собою ще ультрик. Тому що завжди можна відійти від нуля і побалдіти. Що не вийшло минулого разу в грушці. Засіли там карпіатники. Ротподіки, в них там все чітко, позакидувалось. Питав, чи щось покльовує, казали, що тільки закинулось. А поплавочок покльовує карась. Ну, хоча б щось. Значить, озеро не мертве. Бач, тут тверде дно біля берега, камінчики. Знову цей боковий вітер. Ну, давай якийсь горбач, клюнь.
Я дрібний, має бути крупний. Аби ще дрібний не виріс, а крупних мало. Така бровочка тверда. Клас. Оп, є. Ха-ха, от він. В березі на бровочці стою. Хі-хі. Ну вже? За 20 хвилин результат грушки я виконав. Що може не радувати? Є надія на рибалочку. Ну, трошки походимо на цьому озері. Я давно не був. Може, роки 4 назад, може і 5. Був, коли його спускали, і ми тут ловили щучку. Опускали її в інший ставочок. Ну, за 4-5 років озеро ожило. Є рибка. Запускають. Для спінінгістів, до речі, риболовля гуманна. Платна рибалочка, але оплата ж 50 гривень. Це саме те, що потрібно. $50 це не є дорого. Треба тут дізнатися, де що стоїть. Що, друзі, на вертушечку ніби щось взяло. Хо-хо-хо! Поліжунька, дивися, що я злопав. Дивися. Це маска дайвера. Ага, пірнальників. Цікаво, якщо її від цей відчистити, вона буде? Риба маска, риба пакет. Риба пакет і окуні. Дивіться, хлопче. Який файний уловчик. І може хтось собі буде і мети, поставимо його тут. Інтекс. Бачите? То не реклама, то масок. Тампакс. Інтекс. Друзі, найгрубший поки що окунь, але вже не на палець. Чекайте. О. О. Ах, який красунчик, дивіться. На сонечко. Опа. Ай-яй-яй, типу, хоче жити? Певно. Зараз відпуск. Опа. Ха-ха. Лайкосик був, друзяки, лайкосик. До речі, клюнув з вибросу. Далеко кинув. Майже на максимумі. Так що окунь стоїть і в березі стоїть. На цьому ставочку і далі на вибросі. І це радує. Є такі місця, відчуваю, що з твердим дном. Що дно там таке тверде, кам'янисте. І якраз от якраз на цих містечках він стоїть. І покльовує. Ще поекспериментуємо, поміняємо приманочки. Може він хоче якийсь інший кольорець активніше буде клювати. Ну, в загальному рибалочка є. Валіжунчика була покльовочка на що? На коливалочку. Але казав, що ніби окунець. Так ти дединькнув. Не знаю, чи варто переходити на грам. В принципі, на два кліє. Такі маленькі окунці.
Дуже класна паличка, передає покльовку, просто капець. До 10 грам це фінеска. Але такий дрібний окунець, так гарно чути, як він тиркає. Просто капець. Паличкою дуже задоволений. Речі, оп, є. О, такий самий. На камеру. Окунчики клюють. До речі, у Олега такий самий спінінг, тільки до 15 грам. А Олег навіть ним ще не лапав. Придбаєш як в мене? О, ти будеш дуже задоволений, бо спінінг Олешку фастейший. Просто бомбічний. Ні, та суперфінезу не купляй, бо то дорого. За суперфінезу можна Жигуля купити і тиркати на рибалку. На Дністри, в багно. Дев'ятку можна вбиту купити за 800 баксів. А цей спінінг коштує всього, я нічого, я його привіз. Ну, не дешево, це не Імпульс, це Графіт Лідер. Я її придбав за $260 в Японії. Продав своїх куча старих патичків і придбав один файний. І це мене тішить. Ловив я на нього судачка, ловив вже на нього лавлика, щучку. Просто бомбічний універсальчик. Можна і помікрушити, можна в облирки покидати. Все можна. Оберталочки. Він такий жорсткий, на фінезу не схожий. О, бачите, покльовочка була. Але якась дуже слабенька. Ну, з оконем дрібним тут все в порядку. На цьому озері. Принаймні, якщо не клює щупачок, можна окунька половити. Ну що, продовжуємо, цікаво. Оп. Напав на дрібного окунчика, тут стайка, походу, зійшов. Ну, ходіть далі. Опа. Я думаю, тут окунчика маленького, спортивного, всюди багато. О, це вже гарний окунчик. Ха-ха-ха. Бачиш, Лешко? Все ж таки знайшовся крупнячочок. Ось такий вже ладошенька. Долонька, пірат, так. На тонтець. Топлений. Я ж кажу, що покльовки такі бодрі почались. І от попробуємо фішапік Віпо по окуню. І нічого, такий твістерок двохдюймовий. Зараз. Оп-оп-оп. Ну? Нічого собі, перший заброс. Двохдюймовий Віпо приносить окунька. Такий долончика. Нормас. Так зажував. Зміна приманочки. Спрацювала. Ой, зійшов. Зійшов, але цей був взагалі такий непоганий. Треба чуть-чуть довший гачок більший поставити.
Що значить поміняти модель? Оп. Знову. Знову зійшов, блін. Що? Та. Нічого, нормально працює, да. Збільшилась результативність. Іди, зараз я підтягнусь. Окушок. Ух, гарно заковтнув. Ну це непоганий розмір. Я думаю, якась щучка, в принципі, але це непоганий окунець вже. От такий. Це вже не мікроджек. Клас. Ще й так садився гарно. Супер. Нова приманочка розловилась і показала себе дуже класно. Я, в принципі, вірив, дводіймовий такий твістерочок з довгим таким тілом мав би гарно спокушати окуня. Ну і він працює. Краще навіть, ніж танта сьогодні. Погодка шепче! Закінчуємо риболовлю. Бо ловити реально нереально. Десь метрів 15 вітер в секунду. Просто капець.